Доброго ранку, наші маленькі сонечка, такі усміхнені сонечка. Включайте ваші камери, щоб ми вас бачили. Бачу здивовані трішки обличчя, тому що сьогодні пані Святомира, ну, по-перше, що вона буде нас вчити творити дотиком, вона сьогодні до нас завітала ще й своїм помічником, котиком Бароном. Він сам вирішив трішечки побути з дітьми і допомогти пані Святомирі. Поки всі приєднуються, давайте ви всі нам покажете лайк, якщо у вас гарний настрій і ви готові починати. Так, Наталочка, молодець, там лайки, лайки. Так, Єва, Ані, лайки, все добре. Аня, чому? Доброго дня. А що ми будемо сьогодні робити? Ой, ми сьогодні будемо творити дотиком, а от як це, я навіть не знаю. У мене самої такої невеличка інтрига, тому пані Святомира вирішила нам сьогодні зробити такий чудовий урок. Ще й на допомогу її улюблений кіт прийшов такий. Тому давайте вже не будемо витрачати наш час і будемо ж дізнаватися, що ж такого цікавого ми будемо сьогодні робити. Доброго ранку, діточки! Рада дуже вас бачити сьогодні таким великим, гарним і усміхненим складом. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Але для цього малювання нам зовсім не знадобляться пензлики. Бачите, я свої пензлики взагалі використала в складі зачіски. Так, зафіксувала ними свій чубчик на голові. Сьогодні ми малюватимемо нашими долоньками. Для цього нам знадобляться фарби, кольорові. Бажано, щоб вони були такої консистенції, яку можна намастити на долоньку, на рученьку. Папір, звичайно, це може бути білий папір, може бути кольоровий. Ну і треба, щоб ви мали собі десь поряд серветочки або вологий рушничок, якусь водичку, щоб ви могли ці долоньки помити. О, супер, що маєте все необхідне, так, показали мені, побачили. Прекрасно. Але перед цим я хочу, щоб ми з вами подумали, яка ж роль наших долоньок, так, наших рученьок у нашому житті. А ну, дітки, подумайте, що можна робити долонями? І спробуйте написати в наш чатик. От що долоньками можна робити? Де ми їх застосовуємо у своєму житті? Так, о, хтось мені вже показує, можна плескати ними. Так, можна комусь аплодувати, якщо ми дуже задоволені. Що ще можна робити? Так, а ну, Аня Халімон підняла рученьку. Ну, можна ще зробити серденько. Серденько можна зробити, лайки ми сьогодні зранку показували, дякую. Євочка Огороднік, так, що твоїми долонями можна ще робити? Все можна робити. Все можна робити, каже Євочка, можна махати привіт, можна махати папа, можна готувати якусь смакоту. Так, Арина Лобач піднімає рученьку, каже, Аринко. Можна обнімати кого-то. Можна обніматися, кота можна гладити, домашню тваринку якусь улюблену. Можна рибок годувати, так. Ану, Масік піднімає рученьку. Давай, Масіку, кажи. У мене нема фарб, які можна на руку. Скажи, що будеш кісточку. Я буду малювати отак. Добре. Якщо така ситуація, то нічого страшного. Малюй так, як тобі зручно. Окей. Так, Наталя Чікал підняла рученьку. Слухаю. Я можна долоньками гратися? Можна гратися. Так. Буду так робити. Ми чув фарби такої, бо в мене немає таких.
Добре, будеш так фарбу наносити. Долонями можна гратися, долонями можна масажувати, якщо десь щось трошечки затерпло чи заболіло. Долонями можна робити зачіску, долонями можна затулити вушка або очі. Коли позіхаємо, так, дотримуємося правил етикету і прикриваємо долонькою ротик. До речі, долоньками, руками можна і говорити. Знаєте, дітки, є мова жестів спеціальна, коли за допомогою різних рухів пальчиків і долонь ми говоримо, так, висловлюємося тільки не звуком, а рухами пальчиків. Можна що? Можна в баскетбол грати, м'яча кидати. Дуже багато чого можна робити саме за допомогою долоні. І сьогодні я вам розкрию дві такі невеличкі таємниці нашого тіла, в які, безперечно, залучені долоні. Перша – це коли дуже важко прокинутися зранку, нам треба, знаєте, що зробити? Потерти наші вушка, так, помасажувати, щоб вони стали аж тепленькими долонями. Тоді прокинутися буде значно легше. Отак, чуєте, що ну дуже хочеться поспати, ну щоб так полежав під теплою перинкою. Потерли вушка, і прокинутися стане легше. А друга така цікава ситуація, коли ви відчуваєте, що десь вам трошки страшно, запанікували, так, відчуваєте, що паніка накрила, мандраж такий. В нас на долонях є такі чарівні точки екстреної допомоги. Вони знаходяться між безіменним та мізинчиком. Отут, на оцій долоньці, і тут на оцій долоньці. Коли відчуваєте, що так трошки запанікували, трошки страшно, масажуєте так собі, натискаєте цю точку між пальчиком та між мізинчиком та безіменним пальчиком на обидвох долоньках. Отут. Отакі таємниці нашого тіла. Добре, бачу підняту рученьку Ваніха. Лімон каже, Анечко. В мене також фарби гуашеві. Нічого, тоді... Нічого, тоді можеш брати їх на пензличок і так наносити на долоньку. Розмочити і нанести. Домовились? Супер. Угу, клас. Так, ще Євочка Огородник піднімає рученьку. Прошу, каже Євочко. А можна приключити камеру, щоб всім видно? Видно було. Ну, добре, нехай буде. Окей, друзі. Тепер робимо маленьку розминку для наших пальчиків, тому що вони нам знадобляться сьогодні для роботи. Спочатку така простенька розминка. Будемо задіювати всі пальчики по черзі. Робимо зайчика. Зайчик. Такий вухатий. Зробили. Добре. Тепер робимо равлика. Равлик випихає з мушельки свої оченятка, так поворушив, подивився ними направо, подивився ними наліво, ховався. Робимо кіхтики тигрика. Рік тигра 2022, так, тигренятко таке. Грррр. Чуєте, так аж напружте пальчики. Відчуйте, як у вас напружуються м'язи. Так, добре. Зробили тигрика, тепер з вами робимо маленького бичка. Загинаємо великі пальчики до серединки, долоньки притулюємо одна до одної. Три пальчики ховаємо і лишається в нас два такі ріжки. Маленький бичок, буцає екран. Так, зробили бичка, добре. Тепер робимо совенятко. Двоє оченят, так, як совенятко каже, пугу. І на пугу розщепірюємо пальчики. Пугу, пугу. Угу. Супер, клас, пугу. Добре, а тепер задіюємо не тільки долоньки, але й взагалі кисть. Робимо страуса. Вказівних пальчиків у нас виходять оченята, так, а решту пальчиків у нас складається в дзьобики. Так, один страус, бачите?
прийшов у гості до іншого страуса, так? Поспілкувалися вони. Супер. Розімнули гарно свої рученьки, поплескали собі ними, так потерли долоньку об долоньку, щоб ви відчули аж тепло. Як у вас між долоньками народжується тепло. Потерли, потерли, потерли. Так, бачу, усмішки з'явилися. Супер. Молодці, розімнулися. І тепер переходимо до нашої творчої роботи. Для натхнення вашого я підготувала невеличку презентацію. Тому зараз ставте перед собою свої листочки. Я буду гортати для вас цю презентацію, розповідати вам, що там, як зображено. А ви собі оберете той малюночок, який вам найбільше подобається. І можете відтворити на своєму листочку. А можливо, вам спаде на думку, що якась фантастична нова ідея, то я буду тільки рада дізнатися, що ж ви там такого нафантазували і намалювали. Домовились? Можемо переходити до презентації? Так? Чудово. Отож, поїхали, дітки. Беремо нашу презентацію. Так. І переглядаємо. Перше зображення у нас, перші, точніше, два зображення у нас створені за допомогою відбитків пальчиків. Знаєте, що відбитки пальців у кожної людини унікальні, вони неповторні. Більше ні в кого немає таких відбитків пальчиків, як у вас. Ось, у нас за допомогою відбитків пальчиків перша квіточка намальована і таке невеличке деревце. Для квіточки використаний один колір, а для деревця кілька відтінків зеленого. І домальований уже темніший стовбур. На наступному зображенні ми бачимо, що тими ж відбитками пальчиків можна взагалі зобразити улюблену диснеївську принцесу. Бачите, як цікаво? Або, наприклад, створити різнокольорову луску для рибки. Теж доволі цікаве зображення, коли за допомогою відбитків пальчиків ми можемо відтворити кульбабку, з якої розлітаються її парашутики. Або отаким чином, так, бо тут ми маємо кілька кольорів. Тут один колір блакитний, так, водичка, котра виливається із лійки на якусь рослинку. Тут у нас ще дуже цікава техніка, коли ми зафарбовуємо не всю долоньку, а тільки її нижню частину, ребро. Бачите, як це відбувається? Зафарбований мізинчик і згин кулачка. Отаким чином, так, з однієї вихідної точки накладається долонька на листочок, і в нас виходять великі такі листочки, закручені пальмові. Потім домальовується стовбур і вже одним пальчиком кокоси, які падають із цієї пальми. О, на цьому зображенні є мої улюблені кактуси. Бачите, горщечок, в ньому відбиток долоньки з пальчиками і на кожному пальчику зображена квіточка. Наш кактус зацвів. Тут у нас на нижньому зображенні калина, бачите, листок, точніше навіть горобина, напевно радше. Ягоди і листочки зображені за допомогою відбитків пальчиків. А на верхньому зображенні у нас виноград. Виноградинки – це пальчики, а листочки виноградні на виноградній лозі – це долоньки. Бачите, тут теж використані різні відтінки зеленого. Темні і яскраві. Долоньками можна малювати і пташок. Дивіться, як тут цікаво зображено. На світло-блакитному фоні, так, домалювали хмари і вершечки зелених дерев. І полетіли гусочки біленькі. Бачите, це долонька, в якій відчепірений великий пальчик. Решта зібрані докупки, це ніби підняте пташине крило. І також ми маємо домальовані червоний дзьобик і червоні лапки. Тут у нас вороненятко.
В нас взяті дві долоньки, бачите? Крила – це долоньки. Вони розставлені в різні боки. Посерединці домальоване черевце, так, є голівка з дзьобиком і є лапки. Тут трошки складніші малюнки. Це у нас мама-квочка зі своїми курчатками. Велика долонька – мама-квочка, а відбитки пальчика – це маленькі курчатка. Єдине, що потім доведеться зробити, це домалювати дзьобик, гребінець та ніжки для квочки і курчат. Тут у нас красива така птаха, бачите, з розкішним хвостиком, павич. Тут трошки потрібно, якщо ви берете собі це зображення, потрібно буде трошки попрацювати із олівцем. Для того, щоб домалювати оці такі цікаві пір'їнки, видовжені. І такий закручений чубчик цій пташці. Кольори можете обирати і не такі, як на зображенні, а такі, як вам подобається, які ви маєте біля себе. Тут у нас взагалі вийшли пацики маленькі, рожеві свинки. Бачите, розчепірена долонька – це ніби тіло свинки. Їй домалювали кучерявий хвостик. Там, де б мав бути великий пальчик, у нас голова кругленька з вушками і домальовані ратички. На цьому зображенні оченята та носик приклеєні. Ви можете теж собі вирізати і приклеїти, а можете і домалювати. Отакі цікаві рожеві позитивні пальці. Це зимове зображення. Гілочка притрушена снігом, летять сніжинки. І дві червоні пташечки примостилися на гілочках. Це просто собі долоня. Великий палець – це ніби пташиний чубчик. А вказівний, середній, безіменний та мізинчик – це хвостик пташки. Наступне зображення в нас трошки складніше. Тут долонька замальована уже не одним кольором, а кількома різними. Бачите, такими смужками. Верхня частинка пальчиків – синя, потім іде зелена смужка, серединка долоні – жовтенька, і крайчик долоні з великим пальчиком – червоний. Домальований великий дзьоб у пташки. І загалом вона така яскрава і позитивна, тропічна. А тут у нас білосніжний лебідь. Бачимо, там, де мав бути великий пальчик, художник домалював таку невеличку дугу, так, витягнув лебедину шийку, загнув її і домалював дзьобика. На цьому зображенні теж воно одне з моїх найулюбленіших – це соняшник. Сонячна квіточка, яка завжди повертає свою голівку за сонечком. Бачимо, що тут використано кілька відбитків долоньок, так, в різні сторони. Центр у нас коричневий такий, з чорненькою серцевинкою. Це, мов би, насіннячко. Є стебло і листочки. На листочку навіть примостилося маленьке сонечко, комашка. Так, а тут у нас метелик. Теж використано кілька відбитків долоньки, різнокольорових. Бачимо, кожне крильце нашого метелика якогось іншого кольору. Зверніть увагу, що верхні долоньки трошки більші, аніж нижні. Якщо з вами зараз поряд мама, тато, можливо, старший братик чи сестричка, можете запросити їх приєднатися до створення вашого малюнка. Для того, щоб у вас теж були долоньки різного розміру, більші та менші. Тут у нас морський краб червонезний. Бачимо, з'єднані два відбитки долоньок, які дивляться в різні боки. А там, де великі пальчики, у нас біленькі оченята. Так, бачу у Владочки підняту руку. Кажи, Владочко. Коли ми вже будемо малювати? А ти можеш уже починати, сонечко, якщо ти знайшла той малюночок, який тобі дуже-дуже припав до душі. Надзвичайно сподобався. Ти можеш уже починати роботу. Та я вам просто для натхнення демонструю. Так, Анечко, кажи. Аня Халімон. Я хочу сказати, що в мене вже є
Таке дерево. Уже є деревце. Пригарно, Анечко. Простите, навіщо серветка? Прошу? Навіщо серветка? Для того, щоб витерти рученьки, якщо ти їх забрудниш. Може статися так, що фарба десь хлюпне, або вилиється, або випадково потрапить на стіл, чи туди, куди вона не мала б потрапити. Для цього серветочки. Або в когось може бути рушничок вологий. Можемо продовжувати, діточки, чи ще в когось є питаннячка? Продовжуємо тоді. Так, подивилися на крабика. Є ще в нас мавпочка, яка зачепилася за ліану, така цікава, здивована, теж із закрученим хвостиком. Можна малювати і трошки складніших тваринок. Верблюда, не забути про його горб, лева. Тоді доведеться домалювати кудлату гриву. Можна зобразити і дракончика. Бачите, який в нього цікавий колір. Це складніший малюночок. Тут треба буде зобразити ще крильце, промалювати оченята і його мордочку. Тут у нас слоник із долоньки, а це жирафа. Така цікава плямиста. Так, тут у нас леопард. Теж доволі непросто його малювати, бо доведеться такі цяточки ще виставляти темні по цілому тілу леопарда. І черепашка доволі цікаво вийшла. Бачите, який панцир обрамлений темним кольором, а всередині відбитками пальчиків наставлені такі черепашачі лусочки. Пам'ятаємо, що в черепашки панцир не є однорідним, так? Він має різні відтінки. На цьому малюночку в нас веселий клоун. І знову ж таки, долонька розфарбована різними кольорами. Центр біленький, це личко клоуна, а пальчики, які втілюють волосся, так, його таку кольорову зачіску, мають різні кольори: зелений, жовтий, синій, червоний. Тут ще навіть такий цікавий бантик зі складочок приладнали клоуну. Динозаврик. Синенький динозаврик із долоньки і рибка Немо із мультфільму, пам'ятаємо? В пошуках Немо. Їжачок. Єдине, що доведеться домалювати, це його голівку з чорним носиком, так? І оченько. А колючки – це наші долоньки. Вони будуть зафарбовані коричневим кольором. Бачите, потрібно так розташовувати долоньку на сторінці, щоб пальчики стирчали догори, ніби колючки їжачка. Це чорні коти. Дуже нагадують мені мого, так, який прийшов сьогодні до нас на початок заняття, сидів у мене на руках. Долонька зафарбована чорним кольором, просто доведеться домалювати голову кругленьку. І за бажанням вуса. Так, тут у нас павучки. Можна малювати павучка однією долонькою, а можна і двома. Бачите, в цьому випадку дві долоньки дивляться в різні боки. А тут одна. Звисає собі павучок з павутинки. Тут у нас ціла гусениця. Кілька разів потрібно буде притулити долоню до сторіночки. Бачите, теж центр долоньки зафарбований зелененьким кольором, а пальчики сині. І побігла гусениця. Тричі, так, тричі доведеться притулити рученьку до сторінки, щоб вийшов такий малюночок. Тут у нас взагалі дуже цікавий зелений монстрик. Отакий, з розтуленим ротиком та оченятами. Це складніший малюночок. Тут вам знадобиться чиясь велика долоня. Щоб таке зобразити, тут у нас чи то мама, чи то тато слон тримається хоботом з маленьким слоненятком. От ваша долонька – це, напевно, буде маленьке слоненятко. Такі цікаві кольори підібрані. Блакитнуваті з такими сірими відтінками. А велика долоня – так, це хтось дорослий. О,
І деревце, сьогодні говорила Анечка Халімон про деревце. Ось маєте кілька зразків дерева. В першому випадку у нас долоні – це листочки. Бачите, такі зелененькі, в різні боки вони дивляться. Крона сформована із долонь. А в другому випадку долоня, навіть з частинкою кисті – це стовбур. А розщепірені пальчики – це гілочки стовбура. І довкола, так, ми бачимо різнокольорову крону, такі відбитки фарб, різні-різні, кольорове таке дерево. Можете спробувати собі таке намалювати. Обираєте собі, чи ваша долонька – це крона, чи ваша долонька – це стовбур. Отаким чином, діточки, ви переглянули цю презентацію, вона вам для натхнення. Для того, щоб ви обрали собі те, що вам найбільше сподобалося, що найбільше зараз відповідає вашому настрою, і зобразили на сторіночці. А можливо, вам прийде на думку ще якась ідея, яку би ви хотіли втілити. Ми із задоволенням подивимося на результат вашої праці. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зараз запитання, можливо, щось треба уточнити? Можливо, потрібна якась допомога комусь, скажіть, піднімайте рученьку. Уважно слухаю. Дуже так, Настенька підняла рученьку, слухаю, Настенько. А можна малювати деревці не одне, а декілька? Безперечно, Настечко, якщо в тебе є таке натхнення не тільки до одного дерева, а до цілого саду, то це ж просто фантастично, звичайно. Анечка Халімон, піднята рученька, кажи, Анечко. Я підготовлюся на Хеллоуін. Ти вже відразу... Тикву. Гарбузик. Класно, дуже гарно. До речі, Анечко, я собі згадала дуже цікаву техніку малювання гарбузика. Знаєш як? Коли фарба наноситься отут. Знаєш, гарбузик, він має такі, мов би, дольки. Він не суцільний, він такий має реберця. І оці реберця дуже гарно відобразити за допомогою зафарбовування саме оцієї частини долоні, частини кулачка. Замальовуєш, наприклад, помаранчевим, так, і відбиваєш кулачок на сторінці. І в тебе виходять відразу такі кілька реберець. А там зверху домальовуєш зелений чубчик, і гарбузик готовий. Дуже гарно, що ти вирішила заздалегідь собі готуватися до свята. Класно! Успіху тобі, Анечко! Дякую! Я хочу ще сказати, що я малюю просто так, тикву. Ага, так собі гарбузик пендликом. А покажеш нам потім? Похвалишся результатом? Супер, домовилися. Так, діточки, кажіть, в кого ще, як справи йдуть, поділіться з нами. Аня Огородник показує свій малюнок. Який цікавий малюночок. Класно. А розкажи нам про нього. Поки ви там презентацію включили, я малювала. Ти відразу робила. Кажи, кажи. І оці квіточки на що напоминають? Ці квіточки? Дійсно! Це як наші зайки! Дуже гарна ідея! Класно! Дякую тобі! Пригарно! Так, Масик піднімав рученьку, кажи, Масику. Я ж половину малював 100%. Уже на половину робота готова. Класно, ще маєш час для завершення, і ми з нетерпінням чекаємо твого шедевру. Що в тебе вийде до кінця нашого заняття? А яке ім'я так. У нашого Масика, цікаво? Як тебе звати, будь ласка, скажи. Макс. Макс, дуже приємно, дякую. Я собі теж занотую.
Так, бачу, всі в процесі занурилися. Так, серйозна робота пішла. Відбитки пальчиків ставляться. Серйозні наші художники. До речі, дітки, скажіть, будь ласка, а є хтось тут серед вас, хто ходить у початкову школу? Є тут у мене такі? Так, є. Угу. Бачу, трошки піднятих рук. Ага. Є одна теж дуже цікава вправа на пальчики, яка допомагає розминати наші пальчики, знімати з них втому. Бачу, в Ковальчук Насті підняті рученьки. Це ти голосувала, що ходиш в школу, так, Настя? Так? Добре. В школі багато пишемо, так? Не тільки малюємо, а ще й багато пишемо. Тому рученьки втомлюються. Є одна дуже цікава вправа, яка допомагає знімати втому з пальців і розминати їх, так? Робити більш гнучкими. Для вправи знадобиться звичайний олівець або ручка, бажано, щоб вони не були надто товсті. Ну, оптимально отакий простий, звичайний олівчик. Вправа полягає в тому, що кожен із пальчиків має передати цей олівець своєму сусідові. Як це виглядає? Беремо олівець, так, між великим та вказівним пальчиками. Так, беремо. Передаємо цей олівець. І опа, він уже опиняється між вказівним та середнім. Передаємо далі. Олівець опинився між середнім та безіменним. І залишився ще мізинчик, якому ми теж передаємо олівчик. І назад, до великого та вказівного. Отак олівець помандрував по через цілу рученьку і повернувся назад. Так можна зробити на праву руку таку праву, і так само на ліву. Беремо між великим та вказівним, передаємо на середній, тоді на безіменний, на мізинчик і на великий пальчик. Це дуже гарно розслабить вашу долоньку, якщо вона втомиться від тривалого писання. Так, піднята рученька в Марії. Кажи, Марієчко, слухаю уважно. Я вже намалювала свій малюнок. Супер! А можеш показати нам? Так. Ой, трошечки вище. Яка яскрава, гарна пташка в тебе вийшла. Ще й хвостик такий ти домалювала цікавий. Суперсько. Дуже акуратна робота, Марієчко, бо я бачу, що ти використала багато кольорів. І так гарно вони в тебе не змішалися, не затекли один на один. Дуже гарно. Даю тобі 5 через екран поки що. Не вживу, але класнючо. А можеш сфотографувати і скинути в наші коментарі, щоб ви собі тішилися? Може, ми навіть зробимо якусь таку віртуальну виставку з вашими долоньками? Бо це ж долоня, ви докладали зусиль своїх. Дякую, Марійсько, супер. Я попрошу маму, щоб вона прийшла. Добре, ми з нетерпінням будемо чекати. Настенька піднімає рученьку, так. Так, просто Настя, а потім Ковальчук Настя. Отак, в такій послідовності. Ану, Настенько, кажи. Я малювала вже свій малюнок. Супер! А можеш показати? Я так хочу подивитися, що ну, так мені цікаво. О, який сад з таких солідних, серйозних дерев. Бачу, одне таке молоденьке, бо воно яскравіше, а ті два такі вже трошки старші, і стовбури в них солідні. Дуже гарно, Настю. А це якийсь, можливо, сад або ліс, в який ти ходиш гуляти? Чи що це за такі дерева? Чому ти обрала саме їх? Бо мені дуже сподобались, і вони...
Дуже красиві, Настечко, дуже красива і акуратна робота. Мені теж дуже подобається спостерігати за деревами, особливо коли вітряна погода, і їхні крони так хитаються, листячко шарудить. Це дуже заспокоює, так релаксує. Дякую тобі, Насте. Так само чекатимемо з нетерпінням твоєї роботи. Так, піднята рученька зараз. Пам'ятаю, була ще одна в мене Настя, але чомусь уже рука не піднята. Ковальчук Настя піднімала руку. Ти щось хотіла казати, сонечко, чи вже ні? Я нечайно поставила. Випадково. Добре, Настенько, буває. Наталя Чікал піднімала рученьку. Каже, Наталочко. Я майже домалювала вже. Супер! Ще трошки тобі лишилося, так? Так, ось тільки листочку цьому дереву домалювала. Супер! Добре, чекаємо листочків на дереві. Так само, дітки, коли працюєте, старайтеся не спішити, так? Давайте висихати фарбам, щоб вони не змішувалися і не розтікалися. Бо шкода буде вашої такої кропіткої роботи. Бачу, ви так захопилися, так? Там фарба наноситься на долоньки. Супер. Нанесли один шар, так? І старайтеся, щоб воно просохло. Можете навіть так подмухати на сторіночку. Віолетта підняла рученьку, каже, Віолеточко. Вже готова робота, дивися, дуже цікаво. Це ти вибрала жовтенький і зелененький, так? Так, Віолеточко? Супер, дуже гарно, так, долоньку гарно, чітко видно, дякую тобі. Класно, за роботу, спасибі. Стефанія піднімає рученьку, слухаю, Стефанійко. Стежик круг купила. Вообще-то нам це стежик. Можна буде трохи стежити. Стефанійко, в тебе увімкнений мікрофон, слухаємо тебе, бо в тебе була піднята рученька, ми тобі увімкнули мікрофон. Кажи, Сонечко. Випадково, напевно, натиснула. Так. Добре, діточки. Ще як у кого справи? Признавайтеся, кажіть. Хто ще в процесі? Кому потрібна яка допомога? Порада, підтримка? Так, захопилися наші художники, іде нанесення фарб на робочі поверхні. Головне, дітки, щоб ви потім оці свої долоньки, як я жартую, робочі поверхні, не забули гарно помити з водичкою і з милом. Анечка Халімон, піднята рученька, каже. У мене тільки хелоїнські тикви домалювати. Гарбузики, хеловінські гарбузики. Угу. А ти малюєш їх просто помаранчеві, чи ти їм якісь ще мармиски намалюєш? Оченята, ротик, чи просто вони будуть помаранчеві? Ну, я на русскому скажу. Це світильник Джека. Ага, ти будеш робити такий світильничок, так? Що знімається з нього шапочка, туди ставиться свічечка. Угу. А українською так само світильничок Джека або ліхтарик Джека. Дякую, Анечко. Навіть привид полетів. Цікаво, цікаво, куди ти він так спішить? Аж роззявив ротика. На свято, напевно, так? Дякую, Анечко. Так, піднята рученька була в Стефанії і в Максика. Зараз питаю Стефанійку, а потім Макса. Кажи, Стефанійко. Вау! О, перший малюночок на морську тематику. Який класнючий, позитивний краб. Супер, побіг.
своїми лавками поперебирав. Дуже гарно тобі вдалося. Класно, Стефаніко. А любиш море, любиш шукати крабиків? Чи то просто тобі сподобався персонаж? Сподобався. Сподобався. Дякую, Стефаніко. Так само, попроси когось із власних сфотографувати твою чудову художню роботу. Ми помилуємося нею в чаті. Вона дуже гарна. Так, Максику, слухаю тебе уважно, уважно. Я в кінці уроку покажу свій малюнок, бо я хочу, щоб він засох. Ага, чекаєш, щоб висох твій малюночок, так? Добре, а ми тоді чекатимемо кінця уроку. І так само, подивишся, якщо він висохне, гарно його сфотографуєш, або просиш когось із старших це зробити. О, Ковальчук, Анастасійка підняла рученьку, кажи. А зараз тривога почалась. Настенько, якщо почалася тривога, значить підходиш до старших, так, щоб ви перейшли у більш спокійне і безпечне місце. Тоді дякую дуже тобі за заняття. Цьомаю тебе, обіймаю, тримайся. Пам'ятаємо, що тривога – це наш захист в першу чергу. Так, Наталія Соларьова. Ух ти, там ціла художня галерея в Наталочки. Я нічого собі, готова виставка. Да. Супер! Скільки у нас пальчиків! Яка краса, Наталочко! Майбутній наш Далі! Суперсько! Клас! Тепер хай висихає гарненько. І дуже-дуже чекатимемо тебе. Прошу, бо перебила, чую когось з адміністраторів. Добрий день, ми раді вас усіх бачити. Це мамин акаунт, Наталочка, а в нас донечка Катя. Бо вона... перепрошую, бо я читаю, що там пише. Я собі відразу занотую, якщо в мене десь будемо ще перетинатися на заняттях, щоб я вже не називала Катю по маминому імені. Дякую дуже, пані Наталю. Ми наступного разу підпишемо вже правильно Катюшу, бо ми цього разу вперше у вас, і ми поспішали. Тому з маминого аккаунту. Але дякуємо, дитина прямо таки натхненна, три намалювала. Я бачу, там така усмішка в Каті просто сяюча, блискуча. Дуже тішуся, що сподобалося і що надихнуло маленьку вашу. Успіху вам на майбутнє. Анечка Халімон. Вила, бачу, все. О, так, світильнички Джека світяться, так, очі сяють, привид летить, дерево стоїть, травичка зеленіє, павутинку навіть Аня причепила в куточку малюнка. Супер, повний комплект. Коли приходить Хеллоуін, Аню, ти урочисто виносиш цей малюночок і кажеш, ось, у мене є вже заготовка ще з літа, я готувалася до свята. Дякую тобі, сонечко. Так, бачу ще підняту, Арина Лубач, то в тебе рученька піднята, чи то ти її сушиш? Сушиш, напевно, просто. Просто тримала собі, так? Так, добре, окей. Так, а ну, що в нас тут ще, дітки, в кого як справи, признавайтеся, бо вже скоро і завершення заняття. Так, ще бачу підняту Вані Халімон рученьку, кажи. До побачення. До побачення, сонечко, гарного тобі дня, па-па. Так, огородник. Огородник, Євочка. Підняла чи опустила? Євочко, то ти ні, піднімаєш. Скажи, Євочко. Я тут в коридорі сижу. А зручно тобі там сидіти? Якщо зручно, то можеш навіть в коридорі. Нічого страшного в цьому немає. То знати раз піднімаю. Ось ребенка моя спала, коли я з мамою спала. Буває таке. В нашому світі, бачите, коридор став частиною нашого повсякденного життя, оскільки він іноді найбезпечніше місце в оселі. В Насті піднята рученька. Каже, Настенько.
Так, ми тебе чуємо, але тебе не бачимо. Бачимо твою стелю. Покажись нам. Кудись пішла. Випадково. Буває. Нічого страшного. Максик, висох малюночок. Так. Давай. Показуй. Зараз. Барабанний дріб. Чекаємо. Відкривай. Так. Вау! Нічого собі, скільки всього в тебе там цікавого. Клас! А як тобі спала на думку така ідея? А ну поділися. Як би ти назвав цей свій малюночок? Просто. Придумав я... на ходу. Придумав на ходу. А яку назву ти би дав своєму шедевру? Не знаю. Подумаєш, дуже цікава кольорова робота. Бачиш, так гарно ти собі придумав щось своє. Передивився презентацію, зібрав інформацію і видав неповторний малюнок. Дуже гарно. А можна тебе попросити придумати якусь назву до малюночка і скинути нам в наші коментарі? Дякую, Максику, буде дуже приємно дивитися на твій малюночок. Так, Віолетта, піднята рученька, бачу. Так, Віолеточко, кажи. Можна вже відключатися? Якщо є така потреба, звичайно, сонечко, дякую тобі за участь. Гарного денечка, па-па. Так. В Макса піднята рука і потім Аринку. Бач, питаю, бачу рученьку, Ариночку. Планета цікавостей. Планета цікавостей. Слухайте, це ж майже так, як про наші заняття із проектом «Поклик». Планета цікавостей. В нас кожного дня якась нова планета. Супер, до Макс. Зустрічі. До зустрічі. Гарного денечка. Бувай. Ариночка, так, бо була рука піднята, я бачила. Кажи, чекаю. Моя перша робота, я зараз покажу вторую. Це дерево. Деревце, так, цікаве зелене. Ох, там ти наклала від биточків так рясно. А друга? Моя вторая робота, це на веточки. Дуже. Там бачить невірний вид. Але видно, дуже гарно барви так ти підібрала. Усмішка така цікава. Безподобно. В тебе навіть такі цікаві переходи між кольорами вийшли. Така справді веселкова робота. Як веселка. Ага. Дуже гарна. В тебе, ну, зараз і твоя рука виглядає теж пригарно. Така кольорова. Класнюча. Так і хочеться дати тобі 5, щоб теж мати таку кольорову рученьку. Головне, не забудь потім її ретельно помити, так? Бо художнє наше заняття закінчиться, попереду ще довгий день, щоб ти не лишала оцю веселку десь там по всіх площинах довкола себе. Домовились? Дякую дуже тобі за роботу, за те, що малюночків цілих 2. Це дуже Пані приємно Сатомира, у нас під ніком Артем, дівчинка дуже приємна, і вона тільки що показала свій малюночок. Давай знайомитися. Так, не побачила, вибачайте, давайте знайомитись, безперечно. Хто у нас під так. ніком Артем? Як тебе звати? Включай мікрофончик. Зараз чекаємо на допомогу, напевно. Потрібно включити мікрофончик, і ми привітаємось. Мене звуть Софія. Привіт, Софійко. Дуже приємно. Скажи свій малюнок. А, яка квітуча рученька гарна вийшла. Пригарний вазоночок. Класнюча. Акуратно, нічого нікуди не розтеклося. Безподобно, Софієчко. Дякую тобі дуже за твою долоньку. За те, що ти торкнулася сьогодні мистецтва. Спасибо за заняття. Дякую, мені дуже приємно, що тобі сподобалося.
Клас! Так, ще бачу дві підняті рученьки, але скажіть, будь ласка, хто був перший? Бо є Євочка і є Настя. Єва перша підняла ручку. Єва, будь ласка. Мен справжній кактус. Кльовезно! Дуже його симпатичний. Його звати Яна. Яна його звати. Він навіть має ім'я. Ну, то він може бути одним з найщасливіших кактусів у світі. Якщо його любить така чудова дівчинка, ще ім'я для нього вибрала, ну, однозначно, він, напевно, має рости і цвісти, ставати таким великим. І однозначно він тебе, напевно, не буде колоти. Він тебе дуже любить. Я б на його місці точно дуже любила таку свою господиню, яка пильнує і ще й називає. Дякую, Євочко. Так, тепер у нас на черзі, хто у нас на черзі? Владка у нас на черзі. Угу, Владочко, кажи. Я намалювала дерево. Теж дерево. Вау, такі діточки у вас сьогодні дерева, ух, солідні. А воно ще й з плодами? То плоди, Владочко, чи то квіточки такі яскраві? Так, плоди. Плоди, класно, в нас ще й урожай буде. Це супер, сонечко є, хмаринки є, значить дощик буде. Врожай достигне, ми його зберемо. І десь, напевно, там, де Анечка Халімон говорила про Хеллоуін, восени з'їмо. Дякую, Владочко, супер твоя робота. Так, Настенька Ковальчук каже щось мені зараз. А у мене є маленькі апельсинки дві. Вау! Я хочу сказати, тобі дуже пощастило, що вони проросли. Ти з насінинки їх посадила, так? Так. Слухай, це дуже красиво, але це дуже велика відповідальність, бо якщо вони проросли, тепер треба дуже ретельно за ними доглядати, дивитися, щоб не залити, так, не дати надто багато водички. У мене мандаринка ще росла, вона вже була велика, але засохла. Угу, буває, буває. Кажуть, що такі тропічні рослинки люблять, коли їх зверху прискають. Так, коли в них листочки вологі, така імітація дощику згори. Кажуть, їм дуже подобається. Я не знаю, в мене не росли ще ні апельсинки, ні мандаринки, але ну, таке чула, таку пораду. Дякую тобі, Настенько. Так, ще дві підняті рученьки. В Марії і в Єви. Прошу поради, хто був перший, бо не встигла відстежити. Марія, будь ласка. В мене є вдома собака. Класно! А як звати твого улюбленця? Шульц. Шульц? Вау, Шульц. Яке круте ім'я! А Шульц знає якісь різні команди та дає лапу? Ну, ще він маленький. А, то він ще тільки вчиться, супер. У тебе є шанс навчити його безлічі різних прикольних штук. Думаю, Шульцу так само надзвичайно пощастило з власницею. Євочка Огороднік підняла рученьку. Слухаємо. Я прошу вибачення. Я буду вас переривати, на жаль, тому що в нас вже закінчується час. Було дуже-дуже цікаво, що ми навіть не зважали на те, що ми вже підійшли до кінця нашого заняття. Ми вже підійшли і перейшли, бо я бачу, тут вже 11:53. Ми собі розговорилися. Настя ще папужок показує своїх класнючих щупчиками. Добре, діточки, оскільки годинничок показує нам, що пора казати одне одному папа, дякую вам за заняття. Дуже-дуже задоволена вашою роботою, дуже тішуся, що ви були усміхнені, щасливі, занурені в творчий процес. Якщо ви хочете і зможете поділитися своїми творчими роботами, я з нетерпінням і великим захопленням чекатиму їх в наших коментарях, а вас чекатиму на наших нових зустрічах. У мене дуже-дуже багато різних цікавих ідей, і я би надзвичайно хотіла поділитися ними з вами. Тому кажу вам всім па-па! До побачення!
Пані Святомира, вам дуже-дуже велика вдячність від наших юних творців. До побачення. Діти, а ми ваші роботи обов'язково чекаємо на нашому каналі. Всім гарного дня. До побачення. До побачення.